Центр дослідження безпекового середовища «Прометей». За сприяння Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив. Анексія Криму та війна на Донбасі руйнують стале уявлення про безпекове середовище Східної Європи. Жодна країна світу не може залишатися осторонь нових загроз та гібридних викликів. Наш путівник зоною конфлікту розкриває передумови, наслідки, важливі факти та унікальні докази російської агресії проти України. Дивіться у полум'я. Донбас у вогні.